Препаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Марк Міллі нещодавно заявив, що жодна зі сторін не зможе досягти поставлених перед собою завдань. Росіяни не зможуть захопити бажані території, а Україна не звільнить абсолютно все, тому що це він називає надскладним завданням. І рішення про закінчення цієї війни доведеться шукати за столом переговорів. От як ти вважаєш, для чого він зробив цю заяву, якщо прогнозувати війну, це справа, м'яко кажучи, невдячна? Це перша частина от питання. А друга, це що стосується от конкретно його заяви, а чи не означає це компроміс, чи не означає компроміс те, що Сполучені Штати, як і союзники, і партнери, але, напевно, все ж таки здебільшого Штати, не спроможні перемогти росіян навіть колективно? Так, дивись, постараюся це питання по частинах розкрити. Окей, цей посадовець сказав таку історію, багатьом з нас не сподобалося, всі побачили, все, зрада, караул, все, кидають нас американці, ніхто допомагати не буде, все погано, пропало все. Але секундочку, нічого не пропало, це заява однієї конкретної людини, а будь-яка людина, навіть якщо він чотиризірковий генерал в американській армії, вони можуть помилятися. І таке вже було неодноразово. Помилялися як щодо американська оцінка щодо Російської Федерації, пам'ятаєте, після Грузії, да, після Криму. Я думаю, все, тут точно Путін зупиниться, все, нікуди не буде рухатися, все, далі буде мір, дружба, жвачка, нафта, газ, золото, платіна, діаманти. Росіяни будуть заливати готівкою європейські берега, узбережжя та американські узбережжя, все буде окей. Вони прорахувалися. Так само вони прорахувалися, коли давали оцінку з приводу можливості України протистояти Російській Федерації на початку війни. Пам'ятаєте, коли нам продавали це озброєння, нам продавали стінгери, джавеліни, анло. Це зброя партизан. Ще раз, це партизанська зброя. Тобто, коли ти вилізаєш із засідки, повз проїжджає танк, ти в нього поцілив, танк згорів, ти сховався. В крайньому випадку одна людина загинула, ну там якийсь стрілець, да? Все. Тобто, це партизанська тактика. Секундочку, пройшов рік, друга армія світу за американськими оцінками задіяла вже 97% своєї збройної міцності, да? Там все, що можна було затягнути, все, що воює, стріляє, літає, все вже або в Україні було, або зараз знаходиться, або тільки от намагається затягнути. Все, тобто у росіян козирів, козирних тузів в рукавах вже немає, да? Тобто сказати, а у нас там є ще Т-90 прорив якийсь, у вас його ще не було, от як ми його дістанемо, все. Ну, цього немає. Це вже, ми вже бачили, наші військові спалили декілька десятків цих танків Т-90 і так далі, і так далі. Зараз така оцінка, яка прозвучала, мабуть, вона базується виключно на тому, що цей пан генерал бачить на фронтах, на всіх. Тобто зараз немає тотальної переваги росіян, ну тотальної немає, да? Вони можуть десь протискати, але з такими потугами важкими. І немає можливості у українців чинити контрнаступ, да? Організовувати контрнаступ. Тобто, можливо, він зафіксував в часі, в просторі таку ситуацію. Тут не можуть, тут не хочуть, або теж не можуть. Ну і тому там війна отак от буде тривати і не буде переможця, не можна буде вийти на там повну деокупацію України, доведеться з росіянами домовлятися. Але щоб розвіяти всі сумніви з приводу там готовності американців воювати, американці вклали в Україну декілька десятків мільярдів доларів. Якщо вважати, що там, що для американців це ой, подумаєш, не печатає ти що? Секундочку. Американці це люди, які рахують гроші. Саме завдяки тому, що вони рахують гроші, їх нація змогла стати такою великою, такою сильною, якою зараз вона є у всьому світі. Ну, беззаперечно, так, китайці там number two, да, але американці number one. Росіяни гроші не рахують. На підтвердження цієї тези, от на цьому тижні була цікава фраза від одного високопосадовця Російської Федерації, який каже, що для нас важливі питання національної безпеки, а рентабельність чхати ми на це хотіли. Тобто вони чхають на базові закони економіки. Тобто це говорить про те, що росіяни взагалі не рахуються, не можуть прорахувати наступні кроки, і це призведе їх до загибелі. Американці навпаки, все рахують. Вони вклалися вже в Україну. Вони завантажують підприємства
власні або розширюють, які будуть виготовляти зброю для України. Там одних тільки хаймарсів вже планується виготовляти 850 на місяць. Ну, да, 850 штук. І для України це там раз-два там і відстріляли. Вони планують. За декілька років планують збільшити виробництво снарядів до 90 тисяч високоточних снарядів на місяць. Тобто вони вкладаються у військову галузь і окей, навіть якщо, давайте уявимо собі, вони хочуть, щоб українці сіли за стіл перемоги з росіянами. А куди вони тоді завантажують все це виробництво? Вони завантажують на війну, хочуть продавати це Україні, продавати Україні. Після війни вони бачать, що Україна буде одним з, мабуть, чи найголовніших покупців цієї зброї, цього озброєння, що виготовляється. Тому про ніякі там мирні перемовини зараз взагалі не йдеться. Ми ще не отримали, слухайте, танки не доїхали ще до нас, Бредлі там не доїхали, челенджери, леклерки, тобто все це десь там у вітальні хай чекає, але ще не приїхало на основні фронти. Знаєш, ти от за гроші американські згадав, я собі згадав фразу американського генерала, який іракську кампанію закінчив, його звали Девід Петреус. І от він золоту цитату насправді сказав, золоту фразу, заявивши, що гроші – це наші найпотужніші боєприпаси. Він коли говорив про те, як вони фінансують противників і діл, коли вони з ними махалися в Іраку, то вони от це робили через підставних людей і, зокрема, збільшували виробництво якраз снарядів. Тому будемо дуже сподіватися на те, що ця тактика їхня знову спрацює, в черговий раз доведе свою ефективність. Але ти от сказав, що в росіян зараз немає козирів, які вони можуть дістати зі свого рукава. А от як ти думаєш, що було їхнім козиром або що є їхнім козиром на сьогоднішній день? Тільки люди, тільки жива сила. Ну, дивись, ну немає техніки, наприклад, що сказати, ну, наприклад, да, там, вони ще не ввели в бій армату. От там армат у них стоїть, там, Т-14, просто там, 1000, 100-500 тисяч, да, от це от, коли вони введуть, тоді всім кранти будуть. Ну, немає тих армат, ну, немає. Ми бачимо, як вони ракети, вони просто от, з пилу, з жару, да, от, побудували, зліпили, на літак підвісили, відстріляли це по Україні. Ми бачимо зменшення інтенсивності ракетних обстрілів. Ту-ту-ту, звичайно, це. Ту-ту-ту. Зменшення, да? Вони зменшуються. Раніше було, пам'ятаєш, раз на тиждень, потім раз на два тижні розтягуються, зменшується кількість. Там було 80, 100, 80, тепер 36, да, 36 передостанній раз, і зараз от там буквально скільки там, до десятка, да, відстрілялися вони. Тобто зменшується. Тільки люди, тільки жива сила, навіть снаряди. Ну, слухай, вони не ввели в бій свої високоточні снаряди, як вже називається, не ртуть, свінець, да, свінець-2, оскільки вони дуже коштовні для них, і вони не розповсюджені. Тобто я бачу, що козирів немає. Окей, тактична ядерна зброя, але це, ну, це навіть не козир, це просто коли ти граєш в шахи супротивника, він просто бере там всю цю дошку, підіймає, все перегортає, подеш в кіно, да, там ухи мої ухи, да, от така ось війна.